Марк Твен. Пригоди Тома Сойера. Продовжую читати. Том з'явився перед тіткою Поллі, що сиділа біля відчиненого вікна в затишній кімнаті у глибині будинку, яка правила водночас за спальню, вітальню, їдальню і кабінет. Лагідне літнє повітря, миротворна тиша, пахощі квітів та заколисливе гудіння бджіл справили на неї належний вплив, і вона куняла над своїм плетінням, бо не мала іншого товариства, крім кота. Але він спав у неї на колінах. Окуляри вона задля безпеки підняла аж на чоло, і вони лежали на її сивих косах. Тітка не мала сумніву, що Том давно кудись утік, і здивувалася з того, як безбоязно він став перед її очі. «Тітонько, а тепер мені можна погуляти?» – спитав він. «Як? Уже? Скільки ж ти зробив?» «Усе зробив, тітонько». «Томе, не кажи мені неправди, я терпіти цього не можу». «Я кажу правду, тітонько, все зроблено». Тітка Полі не дуже вірила таким заявам, отож пішла подивитися на власні очі і була б дуже рада, якби Томові слова виявилися правдою бодай на 20%. Та коли вона побачила, що весь паркан побілено, і не просто побілено, а як найретельніше, в 2 чи 3 шари, та ще й проведено попід ним в рідну біглу смугу, їй мало мову не обдібрало з подиву. Нарешті вона сказала, «Хто б міг подумати?» «Що ж, Томе, треба визнати, ти вмієш працювати, коли захочеш». Але одразу трошки розбавила похвалу. «От тільки мушу сказати, що хочеш, ти цього надто рідко. Гаразд, іди гуляй, та не забудь, коли маєш вернутися додому, а тоді станеш у мене». Тітку так вразила Томова необачність та необачена Томова працьовитість, що вона повела хлопця до комори, вибрала там найкраще яблуко і дала йому разом з напутнім словом про те, що винагорода здобута без гріха ціною доброчесних зусиль завжди дорожча і любіша серцю. А поки вона закінчила своє напучення дуже дорожним висловом зі святого письма, Том ухитрився поцупити пряника. Він весело вибіг з дому і побачив сіда, що саме піднімався над дверніми сходами до кімнати на другому поверсі. На похваті було повно добрячих грудок землі, і вони миттю загриміли в повітрі і шаленим градом посипались на сіда. Перш ніж тітка Полі отямилася з подиву і поспішила на допомогу, 6 чи 7 грудок устигли влучити у ворога, а Том уже зник за парканом. Була там певна річ і хвіртка, але Том здебільшого не мав часу добігти до неї. Тепер на душі в нього полегшило. Він поквитався із сідом, який накликав на нього халепу, вказавши тітці Полі на його комір, зашитий чорною ниткою. Том обійшов за двірками і повернувся у брудний завулок, що огинав тітчин корівник. Та ось він уже поминув не те небезпечне місце, щасливо уникши полону й кари, і поспіхом рушив до міського майдану, де, згідно з попередньою мовою, вже зібралися до бою 2 хлоп'ячих війська. Одним з них командував Том, другим – його задушевний приятель Джо Гарбер. Ці великі полководці не принижувалися до того, щоб битись особисто. Таке личило хіба що всякій дрібноті. Ні, вони сиділи подяг на пригірку і керували воєнними діями, передаючи накази через своїх ад'ютантів. Після тривалої запеклої битви Томове військо здобуло славну перемогу. Тоді полічили вбилих, обмінялися полоненими, погодили привід до нового воєнного конфлікту і призначили день наступної битви. Обидва війська шикувались у похідну колону і помашерували з поля бою, а Том рушив додому одинцем. Проходячи повз будинок, де мешкав Джеф Тетчер, він побачив усядку незнайому дівчинку. Чарівне голубооке створіння з 2 довгими золотистими кісками, в білому платічку та вишитих панталончиках. І щойно увінчений славою звитяжець здався без жодного пострілу. Така собі Емі Лоренс ураз вивітрилася з його серця, не лишивши по собі згадки, а він же думав, що кохає її до нестями. Ну, просто таки обожнює. Та виявилося, що це було не більш як скоро минуще захоплення. Кілька місяців домагався він її прихильності. І тиждень тому вона зрештою сказала, що любить його. Всього 7 коротких днів він був героєм-переможцем, найщасливішим хлопцем у світі. І ось за одну мить Емі зникла з його серця, наче випадкова гостя, що прийшла і пішла собі. Тепер він нишком побожно пас очима цього нового ангела, аж поки впевнився, що й дівчинка помітила його. А тоді, вдаючи, ніби знати й не знає,
Почав виробляти всякі безглузді хлоп'ячі штуки, щоб її зачарувати. Деякий час він отак по-дурному викаблучувався, але раптом, посеред карколомного акробатичного трюку, позирнув убік і побачив, що дівчинка вже не дивиться на нього, а простує до будинку. Том підступив до самого паркана і засмучено уперся в нього. Сподіваючись, що вона затримається ще трохи, дівчинка на мить спинилася на ганку, а тоді рушила до дверей. Ось вона вже ступила на поріг, і Том тяжко зітхнув. Та враз обличчя його засяяло. Перш ніж зачинити за собою двері, дівчинка кинула через паркан квітку. Том біг навколо квітки, а тоді спинився за крок від неї і, приставивши руку до очей, почав видивлятися в кінець вулиці. Так, ніби побачив там щось дуже цікаве. Том підняв з землі соломинку, примостив собі на ніс і, відхилившись назад, спробував балансувати нею. Вигинаючись то в той бік, він підступав усе ближче до квітки, аж поки не накрив її босою ногою і захопив гнучкими пальцями, а тоді поскакав геть на одній нозі і зник за рогом. Але тільки на хвилинку, потрібно для того, щоб сховати квітку під туркою, ближче до серця. Чи, може, до шлунка, бо Том був не вельми обізнаний в анатомії, та й не доскіпувався до таких деталей. Потім він повернувся до паркана і крутився там аж до смерку, виставляючись так само, як і перед тим. І хоча дівчинка більш не з'являлася, він тішив себе надією, що вона може стояти десь за вікном і бачити ті вияви його уваги. Нарешті він знахотя поплентав додому, і голова його аж туманіла від солодких мрій. За вечерею Том був такий збуджений, що тітка Полі лише мовчки дивувалась, яка це муха вкусила дитину. Він дістав доброї прочуханки за те, що кидався грудками в сіда, та це на нього начебто ані трохи не вплинуло. Після того він спробував потягти грудку цукру під самим тіченим носом і дістав за це по руках. Але тільки сказав: «Тітонько, коли сід тягає цукор, то ви його не б'єте, бо сід ніколи не допікає людині так, як ти. А ще, якби я не стежила за тобою, ти перетягав би весь цукор». Невдовзі вони вийшли до кухні, і сід, радий, що йому все сходить з рук, миттю схопив цукорницю, та ще й з такою зловтіхою, що Томові не сила було терпіти. Але цукорниця вислизнула в сіда в руки, впала і розбилася. Том був у захваті, в такому захваті, що навіть здержав язика і промовчав. Ні, він не промовить ні слова, аж навіть коли повернеться тітка. Він сидітиме тихцем, аж поки вона спитає, хто з твоїв коду. А тоді він уже скаже. І ото буде розкіш подивитися, як дістане по заслузі цей мазунчик. Тому ж розпирало від утіхи, і він на силу стримався, коли тітка повернулася з кухні і стала над розбитою цукорницею, вергаючи очима блискавиці поверх окулярів. Ну, зараз почнеться, подумав Том. А в наступну мить сам простягся на підлозі. Караюча рука звелася над ним знову, і він заволав: «Спиніться, завіщо ж ви мене?» «Її розбив сід!» Тітка поволі вражено завмерла, і Том чекав, що його пожаліють і втішать. Та коли до тітки вернулася мова, вона тільки й сказала: «Ет, напевно, тобі не дарма перепало. Не може бути, щоб ти не утнув чогось, поки мене не було в кімнаті». Потім вона відчула докори сумління. Їй захотілося сказати хлопцеві щось добре і лагідне, проте вона вирішила, що це буде сприйнято як її визнання її вини, а не моги дисципліни, такого не припускали. Отож вона сказала нічого і узлялася до своїх справ, але серце в неї щеміло. Том супився в кутку, сповнений гіркої образи. Він знав, що в душі тітка Поля стоїть перед ним на колінах, і похмуро втішався цією думкою. Нехай карається! А він і в знаки нічого не дасть, так наче воно і все обходить. Знав він не те, що тітка раз у раз кидає на нього затуманений слізьми сумовитий погляд, але не хотів нічого помічати. Він уявив собі, ніби лежить і конає, а тітка, схилившись над ним, благає хоч слова прощення, та він відвертається до стіни і помирає, так і не сказавши того слова. Ну що? Що вона почуватиме тоді? Потім малював уяві, як його приносять додому з річки неживого, кучері його мокрі, зболіле серце перестало битися. Ой, рясні сльози і уста її благатимуть Бога, щоб він повернув її хлопчика, якого вона ніколи більше не буде кривдити. Та він лишатиме там, холодний, блідий і байдужий до всього, бідолашний малий страдник, чиї муки нарешті скінчилися. Том так розвердив собі душу цими зворушливими видіннями, що раз у раз ковтав сльози і мало не дивився ними.
Сльози застилали йому в очі, а коли він моргав, переливалися через повіки, текли по щоках і капали з кінчика носа. І так було йому втішно плакати свої біди, що він просто не міг допустити до себе якихось земних радощів чи грубих веселощів. Надто свята була його скорбота. Отож, коли незабаром до кімнати, пританцьовуючи, вбігла його двоюрідна сестра Мері, аж сяючи з радості, що нарешті повернулась додому після нескінченного цілий тиждень гостювання поза містом, він підвівся і, оповитий чорною хмарою смутку, вийшов у другі двері. Тим часом, як уперше разом з дівчинкою, виливалися сонячне проміння і веселі співи. Він подався блукати віддалі від тих місць, де, звичайно, збиралися хлопці, і шукав безлюдних закутків, побільше пасували до його настрою. Зрештою, його привабив причалений до берега довгий плід, і хлопець умостився на дальшому його кінці, споглядаючи похмурий обшир річки, і бажаючи лише одного – потонути одразу, нічого не відчувши і не заснавши всіх тих страхіть, що, звичайно, супроводжують смерть. Потім він згадав про свою квітку і витяг її на світ. Прим'яло зів'яло, і це викликало в нього новий приплив блаженної скорботи. Він подумав, а чи пожаліла б його вона, коли б знала? Чи заплакала б, чи захотіла його обняти і втішити? Чи, може, байдуже обвернулася б, як і весь цей нікчемний світ? Ці думки завдавали йому такої солодкої муки, що він почав перебирати їх і знов повертати, і так, аж поки геть заялозив. А тоді зіткнув, підвівся і зник у темряві. Десь о пів на десяту чи о десятій він пішов безлюдною вулицею, де мешкала кохана незнайомка. Біля її дому він на хвилинку спинився. Ніде ні звуку, ні поруху, тільки тьмяний відсвіт свічки падав на завісу у вікні на горі. Чи то не там його божество? Том переліз через паркан, тихенько перейшов квітник і став під самим вікном. Задерши голову, він довго і зворушено дивився вгору, а потім ліг на землю, простягся горілиць і згорнув руки на грудях, тримаючи в них бідолашно зів'ялу квітку. Отак він і помре, сам один, у холодному, бездушному світі. Ні притулку, де прихилити голову, ні дружньої руки, що втерла б каплі безсмертного поту з його чола, ні любого обличчя, що жалісливо схилилося б над ним в останню годину. І от такого побачить його вона, визирнувши з вікна веселим ранком. І о, чи злинить вона хоч сльозинку на його мертве холодне тіло, чи зітхне хоч раз за квітучим молодим життям, що його так безжально і так дочасно занапастили. Раптом вікно розчинилось, священну тишу поганив пронизливий голос служниці, і на простерте тіло мученика линув справжній водоспад. Мало не захлиснувшись, наш герой форкнув і підхопився на ноги. Щось просвистіло в повітрі, прикріплене приглушеною лайкою. Брязнула вибита шибка, а тоді невеличка, ледь помітна постать перемахнула через паркан і зникла в темряві. Коли невдовзі після того Том, уже роздягшись до сну, роздивлявся при світлі лойового недогарка свою мокру до рубця одіж, прокинувся Сід. Може, він і мав намір висловити деякі міркування з приводу, але, побачивши з виразу Томових очей, що це небезпечно, визнав за краще промовчати. Том ліг у ліжко, не завдавши собі клопоту помолитися, і Сід, подумки, відзначив це недбальство. Читаємо, перемагаємо, тримаємося, бо... Разом ми сила.